Богдану 8 років. Він ходить до 2 класу. Хлопчик жвавий та допитливий. Прийшов до лікаря Дениса вже не вперше. Розповідає про мету візиту. Як вам сказати, трішечки. Трішечки чуєш? Так. Що ти сьогодні прийшов до лікаря робити? Ложко. Денис буде мені казати, якщо я буду чути. Прийшов сюди, аби налаштувати вушка разом з мамою. Вади слуху у Богдана з народження. Проте сьогодні він добре чує, навіть шепіт, адже носить 2 кохлеарні імпланти. Прооперували хлопчика у 1,5 роки. Якраз в квітні місяці буде в нас 8 років, як Богданові прооперували на праве вушко, поставили кохлеарний імплант у Києві в Лор-інституті. Сьогодні він дуже добре чує, він навчається в 2 класі у Сторожницькому ліцею, в інклюзивному класі. Він є один з успішних учнів у класі. Вчитель завжди мені його хвалить. Ну, я й сама бачу. Він відвідує багато гуртків. Гурток футболу, гурток малювання, гурток гончарства. Багато любить дуже читати, має друзів. Взагалі, він живе повноцінним життям. Право на таке ж яскраве життя Наталія та Людмила вирішили подарувати і іншим діткам, що з тих чи інших причин мають вади слуху. Коли мені Людмила подзвонила, що Наталка готується із Богданом їхати у Лор-інститут у Київ, і вона домовилася з лікарем, який має нас прийняти, прооперувати, ну, я не можу вам передати ті слова вдячності і тих сліз, що це так скоро вдалося. Громадська організація «Я чую з кохлеар» допомогла вже близько 500 українцям почути цей світ. Важко порахувати всіх діток і дорослих, тому що не акцентуємо, чи це дитина, чи це доросла людина, чи це старша людина. Та, якщо потрібна допомога, ми намагаємося допомогти кожному. І скажу чесно, що по сьогоднішній день у нас все виходить, тому що незалежно зі всіма труднощами, зі всіма питаннями фінансовими, ми знаходимо шляхи, ми збираємо в більшості кошти та, і допомагаємо батькам проімплантувати своїх діток, допомагаємо дорослим отримати свої імпланти. Чути голос мами та все те, що відбувається навколо. Все це вдається відчути діткам після встановлення кохлеарного імпланту. Вона складається з 2 частин. Перша – це зовнішній, це сам мовленевий процесор, це от різні фірми є. Принцип дії у них всіх однаковий. І внутрішня система – це сам імплант, який хірургічно імплантується. Робиться ця операція в Україні, в принципі, вона йде десь 1-3 години. Хірург робиться невеликий надріз, вставляє в завиток чи равлик електродну рішоточку, зашиває, через 2-3 тижні вже ми активуємо мовленевий процесор. І людина починає потрошечки чути. Слухові апарати налаштовують 2 рази на рік, аби в залежності від необхідності регулювати гучність звуків. Це в живому середовищі, там може мінятися від різних факторів, і треба це контролювати, треба додати електричний стимул. Тобто головна різниця – тут у нас акустична стимуляція, а тут у нас електричний стимул. Пан Денис проводить необхідні тести, аби визначити, які звуки є заголосними для пацієнта. Сьогодні рівень звуку можна контролювати самостійно через смартфон. Програма трошки потужніша, може спробувати її, якщо не подобається, то так. Чи навпаки, голова болить дуже голосно, вчора було добре, сьогодні мені голосно, що робити. Тоді третя програма, наприклад, в нього є трошки тихіше, він собі може допомогу пульта чи з телефону переключити собі і як зробити, як йому комфортно. Сьогодні в Україні діє програма забезпечення діток мовними процесорами.
Дітки, які мають процесори старого покоління, а процесори діляться на перше, друге, третє, четверте і сьогодні вже сьоме покоління мовних процесорів, вони раз в 5 років отримують їх безкоштовно. Також з'явилася можливість, дякуючи співпраці нашої громадської організації з асоціацією кохлеарних імплантів у місті Києві, відновити цю програму на такому рівні, що пішло забезпечення бінауральної імплантації. Якщо до цього часу дітки могли отримати один імплант, то тепер є можливість проімплантувати дітей зразу бінаурально на два вуха. Зараз в Україні близько 300 тисяч дітей та понад 1 мільйон дорослих з порушенням слуху. Серед них з повною глухотою близько 10 тисяч дітей та 100 тисяч дорослих. Імпланти кохлеар дають діткам шанс на здорове повноцінне життя усіма його приємними звуками та мелодіями.